Это с весны, это 10 кустиков было. Клубники, вот мы рассадили, она розрослась. Ми просто розмножаємо поки, а потім ми будемо засаджувати далі. Тетяна Литвиненко показує невеличку ділянку з полуницею. Ще й восени з неї щоденно збирає запашну ягоду. З мая його до сих пор є і аромат, не то, що там просто таке безвкусне, ну, доволі таки вкусне. Саджанцями з Тетяною та іншими односельцями навесні поділився почесний мешканець Єлизаветівки Максим Голосний. Йому розсада 4 роки тому дісталася від сусіда. Відтоді дивує врожаєм. Зараз вересень, полуниці вистачає і буде вистачати, в принципі, до листопада місяця. Весь секрет саме в сорті, переконаний чоловік. Особливого догляду він не потребує. Стійкий до спеки та холоду. Собівартість цієї полуниці копійкова, тобто це копійки, жодних добрив, жодної теплиці, жодного обігріву. Просто посадковий матеріал, відкритий ґрунт і вода, яка йде з скважини. Тобто я живу в сільській місцевості, у мене немає лічильника на воду. Полуниця настільки рясна, що родині врожаю забагато, тож ягодами ласують усі сусіди. Пригощаємось. Спасибо. Вирощувати таку полуницю можна у промислових масштабах. Це справді реально, підтверджують науковці-аграрії. Перша передумова – здоровий посадковий матеріал, раз. Друга передумова – застосування сучасних технологій. Це не на 6 соток. Вже навесні в Єлизаветівці готові знову роздавати саджанці. Утім, не більше 10 корінців на родину, аби вистачило всім бажаючим. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».